мають бути виступати спортсмени з третім юнацьким розрядом, а відповідно ви мали бути допущені, так встановив Клімов, начальник управління фізичної культури і спорту області. Про це в нас є його лист. До участі в змаганнях у розділі «Стрільба» не допустили 72 вихованців школи «Самсон Право». Адвокат школи «Самсон Право» Анатолій Богач каже, у регламенті про проведення відкритого чемпіонату області з військово-спортивних багатоборств було вказано, участь у змаганнях можуть брати усі спортсмени, в тому числі ті, які належать до громадських організацій. Але всупереч тому, що було досягнуто домовленість з управлінням молоді спорту Хмельницької міської ради про те, що у цих змаганнях будуть приймати участь всі спортсмени, які вважають, з незрозумілих для приватної школи «Самсон Право» причин, учні сказаної школи не були обізнані в вказаних змаганнях, тому не мали можливості прийняти участь. Тому, здобувши необхідні документи, зокрема регламент, накази, положення, було ініційоване звернення до суду з питанням розібратися в цій ситуації і зрозуміти, хто ж прав, а хто ж все-таки винуват. Ми неодноразово намагалися по телефону зв'язатися з суддею змагань, головою Федерації військово-спортивного багатоборства Тетяною Гончарук. На час, коли сюжет готувався до ефіру, відповіді не отримали. У наступний завершальний день змагань тренери школи «Самсон Право» приїхали до спортивної школи номер 3, аби відвідати та спостерігати за змаганнями без вихованців, розповідає Олена Осідлевич. Каже, потрапивши на територію школи, її зустріли з погрозами. Перед тим, як я піднімаюся на цю площадку між першим і другим поверхом, між нами стоїть толпа, я навіть не знаю, скільки це було осіб, може на відео це буде видно. Лоб в лоб до мене підходить Ваховський, щоб я не виражалась тут тими словами, які він сказав, скажу по-культурному, що ти тут робиш, хто тебе сюди запросив, яке ти тут маєш право знаходитись. У мене був фотоапарат, забери свою камеру, наче я зараз тут її розберу. Він з цими словами в мене хапає камеру, тягне, у мене Nikon дорогий апарат, я вже не думаю про себе, про камеру, я забираю камеру, звісно. Він ще з наїздами словами пішла вон отсюда, щоб я тебе здесь не видел, що ти здесь прийшла, нам портиш мероприятие, опять хочеш какой-то конфлікт, опять, ну, він з цими словами. Він мене ще виштовхує, позаді мене сходи. Він мене виштовхує, просто мене штуркає, я лечу кубарем. На відео, яке нам надало подружжя Осідлевич, ви бачите, як тренерку Олену Осідлевич зіштовхнули зі сходів. За її словами, інцидент стався 10 березня у спортивній дитячій школі номер 3 під час відкритого чемпіонату з військово-спортивного багатоборства. Було побиття. Побиття Ваховським, групою батьків, судді там були, які вийшли, коли ми піднімалися на другий етаж. За словами Олени Осідлевич, коли її штовхнули зі сходів, жінка поранила ногу. Додає, потім штовхнули на підлогу її чоловіка Гарія Осідлевича та погрожували йому. Коли я лежав вже на спині, на площадці той, почали бити мене ногами, потім дружина підвелася і там казала, щоб я не встигав в цю потасовку. Тренери Олена та Гарій звернулися із заявою про нанесення їм умисних тілесних ушкоджень до Хмельницького відділу поліції. 10 березня до Хмельницького відділу поліції звернувся місцевий житель 1968 року народження із заявою про те, що йому нанесли тілесні ушкодження. Цього ж дня Хмельницьким відділом поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 частина 1 нанесення умисно легких тілесних ушкоджень. Наразі тривають слідчі дії, буде призначено судова медицина. Експертиза, будуть встановлені свідки, очевидці, вилучено, можливо, відеозаписи, якщо вони були наявні. Ми намагалися отримати коментар від осіб, яких звинувачують у побитті подружжя Осідлевичів. Вони отрималися від коментарів на період слідчих дій. Відмовилась коментувати й секретар змагань. Телефоном вона повідомила, що не була очевидцем конфлікту. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.